Білочка та зайчик покохали одне одного. Привіт! Це дуже спонтанне розмовне відео, і я хочу попередити, ви вже, мабуть, чуєте, що звук просто жахливий, але, повторюю, це спонтанне відео, перепрошую одразу, і в мене немає жодного скрипту, тобто усе, про що я буду говорити, воно створюється по ходу. Коли було моє останнє балакуче відео, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише, що минулого літа я записувала летсплей на гру, яку я озвучувала. І, в принципі, більше розмовних відео на моєму каналі не було вже, ну, дуже багато років. Проте в мене виникло раптове бажання побалакати. Мабуть, це пов'язане з тим, що сьогодні вийшла моя пісня «Тільки не забувай». І вона прокинула в мені якісь почуття, які я намагалась собі подавляти досить довго. І, можливо, цим відео я також хотіла б взагалі поговорити з вами і підтримати кожного, хто проходить через етап невідомості, оскільки разом веселіше. Можливо, зробити трохи життєвий апдейт. Я взагалі не знаю, як ви потрапили на це відео та звідки, чи ми з вами взагалі знайомі, чи ні. Якщо так, то напишіть в коментарях, звідки ми знайомі, коли ви мене слухали. І в старих традиціях YouTube. Протягом останнього року я писала та випускала пісні майже щомісяця. І це мій рекорд, і взагалі цей рік почався для мене з минулого жовтня, коли я прийняла для себе досить спонтанне рішення переїхати в Норвегію, взагалі без жодного плану. Я просто купила one-way ticket в Осло, і ось пройшов рік, і мій план взагалі був таким, що от я переїду в Осло, і буду дивитись, ну, що там і як, якби, ну, через рік подивимось. Рік пройшов. І усе почалося з того, що минулого листопада я випустила свій дебютний англомовний альбом, і мені, ну, дуже хотілося його випустити саме будучи в Норвегії, оскільки написала я його в Норвегії ще, виходить, майже 2 роки тому, знаходячись в невеличкому ізольованому від місті, в невеличкому Білочка та зайчик покохали одне одного. В невеличкому місці, ізольованому від людей. Я подумала, що це було б досить поетично випустити альбом в тій країні, в якій я його написала. І цей рік для мене був досить доленосним. Дивно, не наче я записую відео якесь грудневе. Грудневе? Чому грудневе звучить як груди? Сьогодні рівно рік, майже рівно рік, як я почала випускати активну музику, прям мега активно. Сьогодні вийшла пісня «Тільки не забувай», і, ну, мені ж не вистачило. І я вирішила себе добити не тільки сенсом пісні та почуттями, які я в неї вклала, а вклала я туди почуття ностальгії та того, коли ти не хочеш і ти не готовий відпускати своє минуле. Тобто це пісня, вона просто сумки в деякій мірі, але в той же час вона про життя в цілому. Це абстрактних текстів пісень. Усе зроблено для вашого з нами комфорту, для того, щоб кожен з нас міг підсунути себе пісню. Я ще вирішила себе добити обкладинкою. А обкладинка, на секундочку, була зроблена у січні чи в лютому 2022 року. Ну, ви розумієте, так? Тим не менш, за цей рік я зрозуміла, наскільки важливо цінувати себе, починаємо плакати, та не обесцінювати себе. І, мабуть, це відео мій якийсь відео-щоденник, чи щось типу того. Приймати свою самотність, тому що по факту ми народжуємося, ми живемо, помираємо одні. І так, звичайно, в нашому житті є люди, є рідні, є близькі, але рано чи пізно усі нас покидають, та це звичайний процес, це життя, і треба вчитись бути самому. За цей рік я озвучила багато чого. Ну, тобто, не прям багато чого, але головний проєкт був нереально великий, це The Last of Us, українська локалізація. Я озвучувала Еллі, він вже на 90% готовий, наскільки мені знайомо. Відомо. Ще в мене вибухає мозок, коли я думаю про те, що я почала писати музику для фільмів, і
Я написала музику для театрального перформансу. І я проходила інтернатуру в Netflix. І, типу, коли я все це озвучую, я просто це не можу повірити, тому що для мене це було настільки чимось недосяжним, проте, дякую Богу, це реально. Але це тільки початок. І от мене тривожність така тепер, о Боже. І постійні порівняння себе з іншими людьми. Я думаю, ми всі цим грішимо. Але варто порівнювати себе з собою якийсь час назад. Ці досягнення, вони можуть бути для всіх різними по факту. Тобто для когось це будуть якісь кар'єрні досягнення, там, не знаю, кількість прослуховування або кількість зароблених грошей. Але для когось досягненням буде встати з ліжка та почистити зуби. Це теж досягнення. І не треба себе знецінювати та знецінювати взагалі свої досягнення та ті кроки, які ми робимо. І якщо ви дивитесь це відео досі і ви перебуваєте також в стані невідомості, в цілому мене дуже лякає невідомість. І що мені допомагає, це писати про це пісні. І чесно сказати, рік тому я думала, випускаючи цей англомовний альбом, що це буде останнє, що я напишу і випущу, якщо ви розумієте, про що я. Музика для мене – це моє повітря, і як би я не намагалась, я не можу зупинитись, і, мабуть, це добре. В мене відчуття, наче за цей рік я прожила років 10, і не знаю, наскільки знайоме це почуття самотності вам, особливо, якщо ви живете в іншій країні. Але я думаю, що ми усі це відчуваємо, і якби ти не намагався адаптуватися, якби там інколи ти не відчував себе собою, інколи мені здається, що я живу два життя, відчуваю, що мені недостатньо землі під ногами, як ти це не звучало. Я відчуваю дуже сильну відмінність, але в той же час я хочу сказати, що де б ви не знаходились, знайте, що ви це все переживаєте не самі. І я дуже сподіваюся, що це відео і моя музика, вони стануть або вже є для вас близьким другом, який розділить ваші почуття. І, кажучи чесно, усі ці роки я для себе задавала питання, нащо я це все роблю. І за своє життя я відчуваю самотність та не таку самотність, що тобі там нема чим зайнятися, тобі нудно з самим собою. Ні, самотність в плані того, що ти не наче відрізаний від інших людей, від іншого світу. І я цим змирилась і вчуся досі з цим жити. І я не вважаю це чимось поганим. Це просто так і є. І музика для мене це не наче як цей провідник, і я прагну того, щоб люди, які відчувають те саме, знали, що я людина, яка відчуває те саме, і вона про це пише, і я щиро пишу усі свої пісні, і усі мої пісні – це про те, що я проживаю і переживаю, і інколи мені кажуть, що вони там занадто темні якісь сенси, або ти підіймаєш якісь проблеми, про які люди не хочуть слухати, і це проблеми або якісь питання. І так зараз важко жити. Нащо нам оці твої пісні про там відчай, паніку і оце все? Але я не можу перестати це відчувати. І я бачу, що люди продовжують це відчувати, тому як щодо того, щоб просто прийняти цей факт і розуміти, що ти не один в цьому. І, ну, як мінімум, під ці пісеньки можна потанцювати, там трошечки відірватися. Мої друзі мені скидають відео з тим, як Віча грає в супермаркеті десь в Сіпо. Я просто така, боже, ну це просто пречудово обирати булочки і слухати «Названо ти навіщо, ти тікаєш у Віча». Я прагну, щоб моя музика була другом, якого не було в мене. Я знаю, що це відео зараз дивиться моя найкраща подруга. Аня, не я. Інша. Нічого особистого. Я зараз прийшла, ти знаєш. Я прагну підтримки вас і того, щоб моя музика була вашим другом. Тому що, мабуть, колись
Я б хотіла собі такого друга, і музика рятувала та продовжує рятувати мене усе моє життя, і нарешті я навчилась так. Окей, досі вчуся передавати те, що відчуваю, і намагаюся робити це максимально точно, але в той же час абстрактно, щоб кожен міг покласти свою життєву ситуацію на ці слова та на ці пісні. Якби вам не було важко, я тут. Ну, мої пісні завжди будуть, як мінімум. Навіть коли я вже буду не тут. Ну, коротше, звучить дивно, але ви зрозуміли. В мене закінчується пам'ять на телефоні, і я сподіваюся, що це відео мало для вас якусь цінність. Можливо, воно вас знайшло в якийсь специфічний період. І я хочу подякувати вам за підтримку, по-перше, за те, що ви додивились це відео до кінця, і що ви слухаєте мою музику. І дякую вам за те, що ви зі мною, і я це неймовірно сильно ціную. Тільки не забувай. Я буду знімати такі відео ще, а може й ні, не знаю. Напишіть мені в коментарях взагалі, що ви думаєте, які у вас думки.